Я буду бачитись з людьми, які мають безпосереднє відношення до прийняття рішення. Буквально з цієї студії їду на зустріч з великим другом України Маккейном. Я буду бачитись з Нуланд. Я буду бачитись з керівником Палати представників. Буду бачитись з представниками Пентагону. І я привіз узгоджений список усіх силових структур щодо тієї зброї, які сьогодні необхідно Україні. Чи можете ви назвати, яка саме зброя Україні для захисту потрібна? Можу ключові позиції назвати. До речі, частина – це не летальна зброя, яка потрібна Україні. Це така, як безпілотники, які допоможуть нам мати достатньо розвідувальних даних, сьогодні яких немає Україна. Це є радари, які мають виявляти вогневі точки противника на досить великій віддалі, щоб наша артилерія могла подавляти вогневі точки противника. Це радіозв'язок, і це є засоби для подавлення радіозв'язку противника. І, звичайно, з летальною зброєю не хотів би говорити весь список. Це переважно є високоточна зброя, це, звичайно, протитанкова зброя, джевеліни, як їх називають, але це є вичерпний, хоч і невеликий перелік, який був вже переданий на найвищому рівні президентові Сполучених Штатів Америки, і який я теж буду представляти усім тим сторонам, які причетні до прийняття ключового рішення. І головне повідомлення, яке треба сказати нашим колегам, які насправді дуже багато допомогли Україні, і ми повинні за це подякувати Сполученим Штатам Америки. Але разом з тим ми повинні нагадати, що Україна сьогодні бореться не тільки за інтереси України. Сьогодні наші хлопці стоять за весь цивілізований світ, тому що Путін кинув виклик усьому цивілізованому світу. І наші хлопці на передовій захищають усіх. І сьогодні Україна потребує зброї. Сьогодні наші хлопці на передовій потребують зброї. І тут слово Сполучених Штатів Америки є вирішальне.